Тяжка доба для наших захисників. Напередодні внаслідок ворожих обстрілів було поранено 5 військових. Зараз вони у лікарні. Стан стабільний. У штабі АТО нарахували 44 ворожі атаки. На Луганському напрямку, поблизу Троїцького, окупанти гатили з мінометів і гранатометів. Під обстріл потрапили захисники Попасної. На Донецькому напрямку бойовики мінометними атаками накрили Водяне. Зі стрілецької зброї атакували наші опорні пункти біля Павлополя, під Талаківкою, Мар'їнкою і поблизу шахти Бутівка. У прифронтовій Красногорівці побувала наша знімальна група. Репортаж звідти Ігоря Левенка. Він цілився в голову, бо, виходить, з мене одна голова виглядала. Просвистіла біля самої скроні. Куля снайпера ледь не обірвала життя Олександра. Боєць розповідає, за період служби тут такого ще не траплялося. Ворожа група посеред білого дня підкралася надто близько до позиції. Першим відкрив вогонь снайпер. В основному заповзали з 9-ї вечора до 12-ї. Ми замічали їх. Оце вже почали в день заповзати. Мети 1050. Армієць каже, як почув кулю, миттю впав на землю. Та супротивник стрільбу не припинив, а навпаки почав ще більше поливати позицію. Автоматчик теж вогонь чинив по хлопцях, не давав, щоб пострілювалися. Бійці не виключають, що з боку ворога могли бути і втрати. А ще солдати кажуть, у бойовиків на позиціях відбулася ротація. В цей період вони надто активні. Новачки випробовують оборону українців на міць і через це часто гинуть. Я думаю, що добре платять сюди лізти, це опасно. Тим більше, отримати таку відповідь. Нині в районі Мар'їнки та Красногорівки великі калібри ворог не застосовує. Та жоден день тут не минає без провокацій. Під вогонь потрапляють і укріплення військових, і мирне населення. Обстрілюючи місцевих жителів, при цьому звинувачуючи Збройні Сили України, вони це роблять з метою дискредитації українських військовослужбовців, так як те місце, звідки вони забирають поранених, знаходиться 3 кілометри від останньої позиції наших Збройних сил України. Тобто ніяка зброя, ні стрілецька, ні снайперська гвинтівка, навіть БМП туди не достане. Із Донецької області Ігор Левинок, Євген Пахольчук, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер».